Біля 300 людей загинуло у драмтеатрі Маріуполя. Про це повідомила влада міста з посиланням на очевидців. Інформація про постраждалих сьогодні вперше з'явилася від 16 березня, коли окупанти скинули на будівлю надпотужні бомби. Нарешті з'явилася можливість евакуювати людей. Авіаудар був по драмтеатру, прямо в центрі. Ми були на першому поверсі і не пострадали. Але авіаудар під цими завалами, можливо, куча багато людей, які пряталися від обстрілів. Ворог продовжує завдавати ударів по Маріуполю, який вже майже місяць в облозі, без води, їжі та ліків. Росіяни використовують надпотужні авіабомби, які призводять до неймовірних руйнувань. Все частіше, за даними розвідки, з'являється інформація про можливе використання Росією в Маріуполі хімічної зброї, як вони це зробили в Сирії. Неупинно гатять окупанти по Харкову. Вчора скинули бомби у людей, що стояли за гуманітарною допомогою, а сьогодні обстріляли міську поліклініку, де також розташовано центр видачі допомоги. Вночі також був обстріляний термінал аеропорту, зранку супермаркет «Метро». Тривають бої і під Ізюмом. Місто майже знищено. Зі супутника видно, колони російської техніки стріляють по Ізюму. Але і ворог зазнає там втрат. По деяких напрямках українські війська йдуть у контрнаступ і відсувають ворога до своїх кордонів. У Києві бійці тероборони ліквідували кілька десятків загарбників. Їхні співслуживці, злякавшись, розбігаються по місцевих лісах. Збройні сили України провели успішну операцію по зачистці Ірпіня та звузили котел навколо Гостомеля та Бучі. Президент присвоїв почесне звання «Місто-герой України» ще 4 населеним пунктам, у тому числі Бучі та Ірпіню, а також Миколаєву та Охтирці. Це місто на Сумщині жорстко вибивало ворога і зазнало жахливих руйнувань, але залишилось під українським прапором. У Чернігові закрили рух і по єдиному пішохідному мосту. Найкритичніша ситуація у громадах, які на Чернігівщині тимчасово окуповані ворогом. Влада обіцяє, що робить усе можливе, аби доправити допомогу, а головне – звільнити людей. Ми знаходимося на нашій землі. Щось літає поруч. І падає. Ми знаходимося на нашій землі, яка дає нам сили. А ворог знаходиться на чужій йому землі. І вона його вбиває. На Миколаївщині доба минула відносно тихо. Сили ПВО збили в області ще одну крилату ракету. Ворог наляканий. Не хочуть вони воювати. Таке відчуття, що командири їм там дають команду вперед, на атаку. Они выезжают, мужественно куда-то двигаются, но даже не доезжают, даже не стреляют по ним, они разворачиваются, уезжают, говорят, отчитались, мы пытались прорваться, встретили сопротивление ожесточенное и вернулись. Не доехали даже, то есть, до позиции. Повітряна тривога менше лунала і на заході країни. Але у громадах Івано-Франківщини хочуть, щоб їх почули у кожному куточку України. Бо іноді і ворогів не треба, самі палимо власну землю. Хто мене не знає? Семко Любов Богданівна. Я вас дуже прошу, переїнчани, ви що, зійшли з розуму чи що? Нас палить москаль і ви ще продовжуєте палити траву? Там нам і москаля не треба, раз ми палимо нашу рідну землю. Подивіться, 2 метри цинти. Подивіться, що ви наробили навколо. Що ви наробили? Схаменіться, люди добрі. Та я погірше москаля буде. У мене нема для вас більше слів. Фаїна Менделюк, Денис Вєтров, новини 11 каналу.